Окей. Год назад ми сповнили пісню «Секс Фактор», і це з альбома «Секс Рок». Ну, тобто Аня в такому платі на сцені, ну як же не сповнить «Секс Фактор»? А первом міжнародном порн-шоу «Секс Фактор», американське порн-шоу «Секс Фактор», которое чуть было не дошло до СТБ, до України. «Секс Фактор». Ready to rock, ready to rock!